дизайн так довго готував, ретельно все розрахував, замовником скоригував. Тут буде кухня, тут диван. Невже це все зробив я сам? І ось настало найскладніше. Мебловика знайти скоріше. Ті не встигають в термін здати, інші не можуть все владнати. Та де ж знайти такого, щоб все було готово? То що ж робити? Час іде. Замовник вже нервує, жде. Та що робити, як справлятись, у Простір Єдності звертатись. Простір Єдності – це не просто виробник меблів, це надійний партнер, що допоможе підібрати матеріали та фурнітуру від кращих виробників. Відповідно вимогам бюджету, допоможе у проєктуванні, координує і взаємодіє з іншими учасниками ремонту, бере на себе гарантійні зобов'язання і після гарантійну допомогу. І все це згідно термінів та дизайн-проєкту. Простір Єдності. Заходь і живи!